Додобовий домашній арешт до 28 вересня. Це запобіжний захід, який обрав Солом'янський райсуд Києва. Для колишнього першого заступника начальника Одеської поліції Костянтина Гейка. Засідання тривало кілька годин. А зараз на зв'язку перебуває кореспондентка 5-го Ірина Шевченко. Вона відстежувала це судове засідання і готова нам розповісти всі деталі. Ірино, мої вітання. Отже, чому суд ухвалив таке рішення? Вітаю, студія. Суд традиційно для останніх часів обмежився тільки резолютивною частиною рішення. Тож чим власне це рішення мотивоване, ми дізнаємося, коли буде оголошений повний текст. Це відбудеться 5 серпня. Поки що відомо, що Гійко відправляється до Одеси під цілодобовий домашній арешт. Він зобов'язаний носити електронний браслет, не відлучатися з місця перебування, не спілкуватися з іншими фігурантами справи і з'являтися на перший виклик слідчого або суду. Прокуратура просила для Гійка арешт або заставу в 20 мільйонів гривень. Свою позицію прокуратура пояснила тим, що існує дуже багато ризиків. Зокрема, Гійко, як один із керівників Національної поліції, може тиснути на свідків. Власне, більшість свідків у цій справі, по якій був затриманий Гійко, це співробітники Національної поліції Одеської області. Також прокурори зазначили, що є дуже високий ризик втечі, і спроби такої втечі вже була. Прошу послухати позицію прокуратури. Детектив в телефонному режимі повідомив Гійка, що за адресою його мешкання по вулиці Ніва буде проводитись обшук і запропонував йому прибути. На вказану обставину Гейко ніяк іншому не відреагував, припинивши спілкування, здавши там потім слідством, вже сам зараз з'ясовується особам іншим свій телефон і зник у невідомому напрямку. Натомість захисники Гійка стверджують, ніхто тікати не збирався. Мовляв, самі приїхали до спеціалізованої антикорупційної прокуратури, як тільки дізналися про підозру. Прошу синхрон адвоката. Вчора в 10-й годині ранку я своїм підзахисним Гейком з'явився до приміщення спеціалізованої антикорупційної прокуратури, де нас зустрів заступник керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Кривенко разом з цим шановним прокурором. Ми одразу повідомили детективові про те, що саме вчора мало би розглядатися два клопотання, поданих напередодні, погоджене прокурором спеціалізованої антикорупційної прокуратури, це дача згоди на затримання і застосування запобіжного заходу. І ми звернулися до детектива НАБУ, тому що цей шановний прокурор відразу втік від нас і залишив нас детективом. Звернулися до них з проханням доставити нас, будь ласка, до суду. От ми тут, так? Ми не переховуємося, ми прийшли до вас. Нагадаю, 5 днів тому такий самий запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт, суд обрав колишньому керівнику Гійка Дмитру Головіну. Їх обох підозрюють в тому, що вони вивели речові докази, які, власне, складали 7 контейнерів контрабандних цигарок з одного місця зберігання до іншого. І в тому самому іншому місці зберігання ці цигарки не знайшли. В НАБУ стверджують, що приблизна вартість цього товару на ринку складає 50 мільйонів гривень. Студія.